Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. З нагоди Дня державного прапора у Тернополі сьогодні урочисто освятили і підняли жовто-блакитний стяг і відзначили громадських активістів та військових. Детальніше у наступному сюжеті. Урочистості розпочалися о 9-й годині біля пам'ятника Незалежності України, що на Театральному майдані в Тернополі. Участь у святковому заході взяли керівники області та міста, представники громадських організацій, тернополяни і гості міста. Жовто-блакитний стяг під музику винесли для освяти. Зрілої пшениці. Щойно ви могли бачити, як представники українського духовенства освятили український стяг. І ось буквально за кілька хвилин його урочисто піднімуть. Під час урочистої церемонії підняття прапора отримали відзнаки громадські діячі, учасники АТО. Так як я була в медслужбі, то за мою роботу я отримала цю нагороду. Це не перша відзнака, в мене вже є відзнаки. За медичну допомогу відзнаки в основному, за спасіння життя від нашої Тернопільської медакадемії. Багато різних є за різні події. Два роки відбув в зоні АТО, захищаючи наші терени матері землі, і це велика для нас честь, для всіх мужиків, які є козацького духу, козацького роду. Для мене відзнаки – це є, як то кажуть, повага влади до нас. Но самою великою відзнакою для мене є – це перемога України. Перемога тих хлопців, які стоять там зараз, борні за перемогу, не досипають, не доїдають, але в них серце горить, і вони йдуть у бій словами «Слава Україні!». Після завершення церемонії представники влади і громадськості поклали квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків Тараса Шевченка, Ярослава Стецька, Ярослави Стецько, В'ячеслава Чорновола, Степана Бандери, героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. П'ятдесят тернополян сьогодні отримали звання «Кращі люди міста». Напередодні Дня Незалежності України і Дня міста міський голова Тернополя нагородив тих, хто відзначився у своїй професійній діяльності або зробив вклад у розвиток міста. Це люди із різних сфер діяльності – лікарі, військові, поліцейські, вчителі, працівники культури, громадські активісти. Мені, по-перше, це дуже приємно, що я потрапила до такого списку. Ну, на мою думку, я є скромний працівник, але я стараюся своєю працею якось, ну, принаймні, покращити життя у нашому місті своїм ставленням до людей, своєю роботою кожен день. Нехай вона така, можливо, і непомітна, але хто мене знає, можливо, то наші жителі міста, хто звертається до нашого військового комісаріату, ми завжди стараємося з розумінням підійти до кожної людини, надати певну допомогу, підтримати, роз'яснити. Звичайно, щоденно буде на праці. Я був щиро вражений. Тривалий період роботи на своїй посаді. Багато зараз, останні два роки зусиль надаємо допомозі учасникам АТО. Нагороджені є всіх сфер діяльності міста.
Це і культура, і освіта, і медицина, і військові, і правоохоронці, це громадські діячі, це люди, які працюють в сфері національної пам'яті. Відбувається це нагородження на підставі тих подань і звернень, які роблять трудові колективи, які роблять громадські організації. Відповідно, люди пропонують, кого варто нагородити, і практично всі вони отримують відзнаки. Це або відзнаки міського голови, або це цінні подарунки у вигляді годинника, або це грамоти і подяки з сувенірної продукції, яка дається людям на пам'ять. Уже менше як за годину урочистості з нагоди Дня державного прапора України розпочнуться у Козові. Про це нам повідомила директор Козівського районного будинку культури Світлана Андрушків. Право підняти прапор ми завжди надаємо нашим ветеранам, нашим воїнам АТО. Це буде Роман Бурдун, Андрій Кравцов і Тарас Судомир. Після того ми будемо відзначати 27-му річницю Дня Незалежності України в залі районного будинку культури, де буде урочиста частина, де будуть нагороджені люди, які приклалися до величезної праці і мистецької, і господарської в нашому районі. Вони будуть всі нагороджені головами нашої адміністрації і районної ради. А потім відбудеться урочистий концерт за участю аматорських мистецьких колективів Козівського районного будинку культури, школи мистецтв, аматорських колективів сільських клубних установ. У святкові дні від сьогодні до 28 серпня у домівках тернополян буде гаряча вода. Сьогодні воду увімкнуть із 16 до 23 години. 24, 25, 26 і 28 серпня вода буде з 7 до 12 години і з 16 до 23. 27 серпня воду подаватимуть з 17 до 23. Про це повідомив директор Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. У Тернополі проводять експертизу частин скелета людини, який вчора ввечері знайшли на вулиці Яремчука, 25, на території закинутого нежилого приватного господарства. Про це повідомив речник Нацполіції Тернопільщини Андрій Василик. Кістки побачили діти. Повідомлення до поліцейських надійшло вчора о 20:30. Після експертизи буде відомо, якого віку була людина і ймовірну причину смерті також буде можливо встановити після експертизи. Сьогодні на Тернопільщині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня становитиме 24-29 градусів вище нуля. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня. І наступні наші новини дивіться о 17:00. Там уже з вами зустрінеться моя колега Соломія Струс. До зустрічі.